Чи знають криворіжці, у яку дату вперше відсвяткували День Незалежності України? Доброго ранку! А скажіть, будь ласка, чи ви знаєте, коли вперше відсвяткували День Незалежності України? У яку дату? Не 24 серпня. Не знаю. В якому році? У 1991-му. 19-го, мабуть, ні? Поряд, але це і інший місяць. Яку дату? 24-го? Ні. Незалежності? День Незалежності. Не знаю, що день. Підкажу вам, це липень. Липень. День народження мене в липні. Знаю. Яку? Маєте від 24 числа? 24-го. Ні, це неправильна відповідь. 28-ме. Не знаю. Вибачте. Можливо, там в історії. Може, сприйняття Конституції України 28-го, я не знаю, може, в той день і було. Ого, а ви в історії знаєтесь? Ну, трошечки. Ну, так, я не історик, нічого, так, чисто з школи і все. Ні, не знаю, вибачте. До речі, правильна відповідь – це 16 липня 1991 року. Чекайте, так це в нас 16 липня, це День металургів. Ну, свята такі. Ну, класно. А чого так? У 1991 році перший єдиний раз День Незалежності відзначали 16 липня, у першу річницю Декларації про державний суверенітет. Добре, дякую. Буду знати. Тепер друге питання. Чи знають криворіжці, яка держава першою визнала незалежність України? Не знаю. Ну, я вам підкажу, це сусідня країна. Не знаю. I don't know. Не знаю. Не знаю? Ні. Виключайте запис, мені стидно. Чи в мене по історії була тройка? Трійка? Угу. А це з якої? З 12 балів чи з 5? З 5. Не знаєте? Ні. Це сусідня країна. А, ну, Росія ж, мабуть. Яка країна вперше визнала незалежність України у 1991 році? Я дуже запізнююсь. Наскільки ви запізнюєтесь? Я вже маю бути. Ми будемо як вибігти. Нехай буде Америка. Не знаєте? А може, хоча... Ну, це країна наш сусід. Мабуть, Грузія, я не знаю. Не знаю, чесно. А яка? А ви знаєте? Я знаю, а ви? А, підкажіть. Ну, я вам дам вибір. Так, давайте. США, Польща або Німеччина. Польща. І це правильна відповідь? Ну це сусідня країна. Польща? Правильно, ви вгадали.